Цей домашній концерт, знятий 4 роки тому, останнє відео з сином, яке зробила Тетяна Шарішоріна. Микита був матросом на військовому катері «Слов'янськ» і зник ще на початку повномасштабного вторгнення. 3 березня 2022 року «Слов'янськ» вийшов у свій останній рейс у район Кінбурзької коси на розвідку і охорону портів Одеси, Чорноморська і Південного. Напередодні Микита телефонував матері. Він нічого не казав. Він у нас партизан, він такий хлопчина, якому сказали мовчати, йому треба мовчати. Сказала, ми виходимо в море, не буде зв'язку. Подібні дзвінки зберігають у пам'яті члени кожної з родин зниклих безвісті. Вони зібралися в центрі Одеси нагадати про долю моряків. Мама, я тебе люблю, ти саме дорожче, що в мене є. Більше нічого не можна було казати, бо ми в окупації. Військовий катер «Слов'янськ» був знищений ракетою окупантів у Чорному морі торік навесні. Врятували лише частину екіпажу. Проте рідні вірять, 11 моряків, яких офіційно вважають зниклими безвісті, живі. Там на катері на дні нікого немає. Водолази 12 березня спускалися на катер. Вони нікого там не знайшли, ні рештки. Ця інформація стала відправною точкою пошуку, які розпочали рідні моряків. Ми всі надіялися, але боялися, що когось не піднімуть. Коли нікого не підняли, ми похлопали в ладоші і сказали: «Вау, будемо шукати». Згодом до сімей моряків зі Слов'янська долучилися родини членів команди Станіслава. Оце у нас Сітявін, це наш мальчик, він сирота. Це мій чоловік. Вони разом зникли. 7 травня 2022-го екіпаж Станіслава, 8 моряків, вирушив на бойове завдання до Зміїного. За 20 метрів від острова катер атакував російський літак. Ракета класу «Повітря-Земля» влучила в машинне відділення. Продовж 20 секунд судно пішло на дно. Врятувати вдалося лише 3 моряків. Проте рідні 5 зниклих впевнені, ті мали шанс урятуватися. Є така інформація, вона неофіційна, що там було 3 плота і на плотах сиділи наші хлопці. Це можуть бути лише наші хлопці. Там ще курсували російські катери і вони більше всього, що підібрали наших хлопців. Світлана Ляшко розповідає, телефон чоловіка раптом з'явився в мережі за 6 годин після затоплення катеру. Він увімкнувся і вимкнувся. На дні моря телефон не запрацює і на зв'язок не вийде. Ми назбирали купу доказів про те, що він живий, про те, що в нього він в полоні. Це і перехвати розмов, це і сайти, там, де є вся інформація про нього зі статусом полонений. Це сайти Російської Федерації, вони самі це виклали. Проте ця інформація неофіційна, кажуть представники координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. На превеликий жаль, на сьогоднішній день в нас немає інформації абсолютно підтвердженої щодо місця їх знаходження. Є інформація, яка потребує підтвердження. Підтвердити інформацію можуть лише офіційні органи країни-агресора. Тільки так можна змінити статус моряків зі зниклих безвісті на військовополонених. Це буде неможливо рівно до тих пір, поки Росія через Міжнародний Червоний Хрест, Комітет Міжнародного Червоного Хреста, не підтвердить, не скаже, так, вони в нас є. А Росія цього не хоче робити. Ні підтвердити, ні сказати, що їх нема, нічого. От таку вони от таку роблять, збавляться нами. Поки ж родини 16 зниклих утворили громадську організацію «Поєднані морем» і збирають інформацію. А ще виходять на мирні акції. Старшого брата Дмитра Олег востаннє бачив у вісні. Як він до бабусі приїхав, в такій формі, як зараз. Бабуся побігла його обіймати. Сім'ї вірять, одного дня моряки повернуться. Дуже його кохаю, дуже його чекаю. Я обов'язково дочекаюся та хочу виразити свою підтримку тим, хто чекає так само, як я. Зараз буду плакати. Надія, яка живе, вона допомагає нам боротися за них. А ще готують сюрпризи. Свого сина Мирона Світлана народила за 10 днів після зникнення чоловіка. Малюк бачив батька тільки на фото. Де не стоять його ні фото, він постійно показує, щоб його піднесли. І він показує, він бере це фото, він цілує це фото. Він зараз дуже часто повторює тато, тато, тато. І я думаю, Боже, дай Бог, що це знак, що він скоро повернеться до нас і вже буде ця зустріч. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.